тиждень в умовах воєнного стану працюють прикордонники на Харківщині. Перші результати роботи. Кого і чому не пустили в Україну? Що треба знати українцям, які їдуть в Росію чи повертаються звідти? Це тема дня. Я Інна Москвіна, а говорити будемо із начальником Харківського прикордонного загону Романом Гоцем. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, як змінилася робота харківських прикордонників від початку введення воєнного стану? Хочу вам сказати, що на даний час Харківський прикордонний загін приведений у вищий ступінь бойової готовності. Відповідні заходи направлені винятково на посилення охорони і оборони державного кордону, присутність військової складової. Вони спрямовані на готовність всіх сил і засобів нашого прикордонного загону на посилення охорони і оборони державного кордону на фоні загострення агресії з боку Росії. Що це означає? Як це видно, от коли ми їдемо через кордон, як це видно для звичайної людини, яка перетинає кордон? Ну, хочу сказати вам в першу чергу, що заходи спрямовані не тільки на якісну організацію здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуску, так і на якісну охорону ділянки державного кордону та на так званій зеленій ділянці. В пунктах пропуску ми проводимо більш такі серйозні і жорсткі заходи, спрямовані на недопущення в'їзду на територію України громадян, які, можливо, будуть сприяти в будь-якій дестабілізації обстановки. В рамках цього законодавством нам визначено проведення заходів з контролю другої лінії. Проводимо більш ретельний, жорсткий огляд транспортних засобів, в першу чергу пріоритетну, на в'їзд в Україну. Відповідно, прикордонні наряди посилені засобами спецтехніки, службовими собаками і іншими заходами поглибленого огляду транспортних засобів. Чи стало менше росіян, які їдуть в Україну, порівняно, наприклад, з минулим місяцем? З початком введення військового стану, я вам хочу сказати, що трішки зменшилась кількість взагалі пасажиропотоку в пунктах пропуску, що на в'їзд, що на виїзд. І це, в першу чергу, пов'язано з певною занепокоєністю і стурбованістю самих громадян. Але ми працюємо в штатному режимі, посиленому штатному режимі. Відповідно, всі заходи вживаємо і виконуємо в повному обсязі. Хочу звернути увагу, що законодавством України, а саме законом про прикордонний контроль, нам визначено проведення таких заходів, як заходи контролю другої лінії громадян-іноземців, які в'їжджають на територію України. А що таке заходи контролю другої лінії? Це громадянин-іноземець, котрий в'їжджає на територію України, і він підлягає такій співбесіді, опитуванню на предмет перебування, мети перебування на території України, на предмет доцільності, кількості днів, на які він перебуває на території України, на предмет того, чи відвідував він територію Автономної Республіки Крим через невстановлені пункти пропуску. І, відповідно, на підставі заходів контролю другої лінії приймається посадовими особами Державної прикордонної служби рішення про пропуск або не пропуск зазначених іноземців. Ця співбесіда, чи до кожної людини вона застосовується, яка їде з боку Росії? Така співбесіда застосовується до кожного громадянина, який слідує з території Російської Федерації, і взагалі до кожного іноземця, але вона носить певні аспекти. Якщо людина порушувала законодавство на території України, перетерміновувала термін перебування на території України попередні рази, якщо вона притягувалася до адміністративної відповідальності за порушення тих чи інших аспектів законодавства, відповідно, стосовно такого громадянина проводиться більш ретельний контроль другої лінії, відповідно до чинного законодавства. Як довго він може тривати, цей контроль другої лінії? Він може тривати до години. А найменше часу? 2-3 хвилини.
Тобто, таким чином, правильно я розумію, таким чином ви перевіряєте благонадійність людини, яка перетинає кордон? Так. Крім оцього словесного розпитування, співбесіди, чи маєте ви якісь інші підстави не пустити людину? Ну, наприклад, поведінка його під час перебування на кордоні, чи, можливо, ви можете перевірити, які пости він писав у соцмережах? Звичайно, якщо виникає будь-який сумнів щодо, як ви кажете, благонадійності і толерантності іноземного громадянина, відповідно, заходи проводяться поглиблено, до цих заходів залучаються оперативні працівники, відповідно, представники суміжних служб, взаємодіючих служб правоохоронних і інших, і відповідно, за результатами інформації, котра отримується від представників, які беруть участь у контролі другої лінії, відповідно, рішення про пропуск чи не пропуск все одно все рівно приймаємо ми. То скількох людей не пустили в Україну за майже 10 днів роботи? Майже за 10 днів роботи ми не пропустили понад 90 громадян Російської Федерації. Відповідно, як приклад, за минулу добу ми відмовили в пропуску 8 громадянам Російської Федерації. Але разом з тим, я вам хочу сказати, що ми проводимо таку досить серйозну роботу. І за результатами цих заходів ми пропускаємо близько 200-250 громадян Російської Федерації на добу, на в'їзд в Україну, котрі являються, в першу чергу, безперешкодно пропускаються представники, працівники консульських установ, котрі надають підтверджуючі документи. Також без проблем пропускається обслуговуючий персонал транспортних засобів, маю на увазі, це поїзди, літаки, рейсові автобуси, водії вантажних автомобілів. Також пропускається безперешкодно громадяни, які навчаються на території України, які працюють в державних підприємствах на підставі контрактів. Також пропускаються громадяни етнічні, громадяни Молдови, верніше, етнічні вихідці із Молдови, етнічні громадяни Молдови, які мають російське громадянство, їм в таких випадках приймається рішення про транзит території України терміном 24 години. Відповідно, здійснюємо пропуск встановленим порядком громадян Російської Федерації, котрі мають близьких родичів на території України, відповідно, котрі слідують на лікування і пред'являють необхідні документи. Ну і, звичайно, хто слідує з гуманітарною метою, це, наприклад, у зв'язку зі смертю або тяжкою хворобою близьких родичів. Ви кажете, необхідні документи повинен мати. Що це мають бути за документи? От які документи повинен мати громадянин Російської Федерації для того, щоб йому, щоб його спокійно пустили в Україну? Громадянин України, котрий слідує Росії. Громадянин Російської Федерації, котрий слідує на території України, має близьких родичів. Відповідно, як правило, я констатую, що вони мають запрошення від близьких родичів, і за результатами такого опитування він повинен підтвердити, що він дійсно має близького родича, там брат, сестра, батько на території України. Це може бути будь-яка довідка по місцю проживання. Відповідно, це може бути телефонограма, виклик, це може бути довідка про хворобу близького родича. За результатами цих заходів ми перевіряємо наявність цих документів, відповідно, здійснюємо перевірку, це може бути запропонований дзвінок на телефон близького родича і отримання підтвердження, чи дійсно громадянин, котрий слідує, він говорить правду чи не обманює посадових осіб.
І тоді, відповідно, на підставі листа співбесіди приймається рішення на пропуск. Якщо громадянин постійно проживає на території України, це, звичайно, довідка на постійне проживання. Наприклад, громадянин, котрий слідує на територію України з метою навчання, в нього, звичайно, має бути студентський квиток або виклик на сесію. Відповідно, ряд заходів проводиться гуманітарного характеру, як і в області, і в Україні, це спортивні змагання або інші заходи. Відповідно, вже трошки налагоджена практика взаємообміну з такими організаціями, установами. І вони звертаються на ім'я керівництва прикордонного загону, щоб пришвидшити це питання у вигляді того, що там як визначається дата, які заходи будуть проводитися, які люди будуть запрошуватися. Відповідно, ми перевіряємо питання, чи не порушував цей учасник цього заходу законодавство попередній раз, чи є стосовно нього будь-які обмеження щодо в'їзду на територію України. І тоді цей контроль другої лінії буде проводитися дуже швидко і, можна сказати, безперешкодно, як я говорив, що на протязі 3-5 хвилин, щоб ми зафіксували ці дані і все. А от 29 листопада на Гоптівці був випадок, коли громадянина Росії не пустили на весілля в Україну. Тобто, це не є такою надзвичайною подією, чи що це було? Це, я впевнений, що громадянин не зміг пред'явити будь-яких підтверджуючих документів, що він слідує на весілля. Я за цей період особисто, як начальник прикордонного загону, тримаю ситуацію по контролю другої лінії. І я в декількох випадків безперешкодно ми пропускали громадян, які на підставі довідки з РАКСу слідували на території України для того, щоб здійснити шлюб з громадянками України. Це під час воєнного стану був такий випадок, що людина їхала одружуватися в Україну? Людина, довідка з РАКСу була, людина їхала одружуватися і через Харків-Авіа влітав громадянин Російської Федерації, пред'явив цей документ. Відповідно, ми підтвердили, що дівчина є на Україні, що вона його чекає і дійсно чекає одруження, і ми здійснили пропуск встановленим порядком. Людина повинна мати оригінал із печаткою, правильно? Ні. Ні? Копії документів. Достатньо для того, щоб пропустити, але може бути вона підтверджена дзвінком до людини, щоб родич чи наречена підтвердили. Тому що ми повний комплекс заходів проводимо, але ще раз наголошую, безперешкодно на підставі таких перерахованих заходів пропускається тільки ті громадяни, які не порушували законодавство під час попереднього пробування, не просрочували термін перебування, не відвідували через закриті пункти пропуска тимчасово окупованої території. Відповідно, будь-яка інформація щодо протиукраїнської діяльності вони не ввели в засобах масової інформації і інших аспектів. А от серед останніх, те, що ви кажете, 8 не пустили, які там були причини відмови? В 2 випадках було недостатнє фінансове забезпечення. А яким воно має бути? Воно має бути на добу 2,5 тисячі гривень. І люди їхали з метою туризму на тиждень. Відповідно, будь-які документи про бронювання місць в отелі, вони слідували в Київ, були відсутні. І прийнято рішення було про непропуск. І є така хибна думка, що ми заходи вживаємо такі стосовно громадян Російської Федерації віком від 16 до 60 років. Це не означає, що громадянин, який сьогодні приїхав, йому 59 років, завтра виповнюється 60, ми його пропустимо завтра. І в 60 і 70 можна вести антидержавну політику або інші якісь здійснювати заходи, які пов'язані з дестабілізацією обстановки в Україні. Тобто контролю другої лінії спектр підлягає всіх іноземців, які в'їжджають на територію України,
Але особливу увагу ми приділяємо цьому 1660. Як реагують люди, яких не пустили в Україну? Є певні аспекти, пов'язані з скаргами, заявами, і ми ведемо активний моніторинг засобів масової інформації. Скаржаться, що не пропустили, а на нетолерантність, нетактовність поведінки люди не скаржаться. Тобто людині, котра не пропущена через державний кордон, пояснюється повністю причина непропуску, видається документ, який називається «Відмова в пропуску», і, відповідно, громадянин повертається на територію Російської Федерації. Разом з тим, за зазначений період мало місце понад 30 громадян України, були безпідставно непропущені російськими прикордонниками. Вони поверталися без будь-яких причин, без будь-якого пояснення, без будь-яких документів. І, звичайно, громадяни України, котрі поверталися російською стороною, були досить обурені такою от поведінкою. Це, ну, досить так неприємно і негативно вражає наших громадян. Чи змінилося щось на залізниці? От мої колеги 3 грудня зустрічали потяг із Москви, і ми бачили, як пасажири проходять паспорт і контроль. І хочу попросити режисерів показати це відео для того, щоб ми глянули. А ви розповіли, чи змінилося щось нового з'явилося у зв'язку з воєнним станом. Ну, от я, наприклад, ніколи не їздила, я не знаю, от собака, службову собаку завжди беруть у потяг. Так, службова собака завжди використовується під час огляду транспортних засобів. Тобто це не воєнний стан, це завжди? Так, це завжди. Можливо, раніше використовувалася одна службова собака, а зараз використовується 2-3. Отак сканують палець теж людям? Так, це біометричний контроль, він введений вже всі громадяни, котрі перетинають державний кордон, вони вже знають, що заходи з біометрією ми теж проводимо. І отак, я дивлюся, прикордонник перевіряє ніші і пустоти у потязі. Нічого надзвичайного немає, це звичайний паспортний контроль. Звичайна процедура, але вона здійснюється більш ретельно і більш поглиблено. І я вам хочу сказати, коли виникає будь-який сумнів, ми особливо зараз ми маємо право той же потяг затримати на більш довгий період часу. Відповідно, при виникненні будь-яких сумнівів ми викликаємо співробітників контрольних служб, взаємодіючих служб, тому що кожна ситуація вона потребує негайного реагування і більш ретельного вирішення. Були випадки, що затримували потяг? За цей період не було. Ні, не було. У одній з програм в темі дня у нас гостем був юрист Роман Чумак, і він порадив українцям, які довго були в Росії, повертаючись додому, теж підготуватися, розповісти, що людина робила в Росії, чому там була, надто якщо вона була там так довго. Що ви скажете про це? Чи повинна людина, яка, наприклад, їздила на заробітки в Росію, зараз, повертаючись додому, щось підготувати, якусь розповідь про себе? Ви знаєте, що згідно законодавства України, що громадянин України в будь-яких якому випадку не може бути відмовлено при в'їзді на територію України. І я вам хочу сказати, що з початку року близько 5-6 випадків таких було, що коли громадяни України втратили документи на території Російської Федерації і незаконно порушили державний кордон, тому що там по тим чи іншим причинам їм було проблематично звертатись до консульських установ за отриманням свідоцтва на повернення. Без будь-яких питань ми цих громадян затримали відповідно і після встановлення особи зразу відпускали. Тобто українцям, які повертаються, нема чого хвилюватися? Нема чого боятися, нема чого хвилюватися. Я знаю, що зараз напередодні різдвяних і новорічних свят буде збільшений потік громадян, які знаходяться за кордоном. Відповідно, ми раді чекати вас і зі своєї сторони, і зі сторони прикордонних нарядів. Гарантую
швидке оформлення, толерантне відношення і, відповідно, такий позитив при зустрічі при поверненні на батьківщину. Українці, які їдуть зараз в Росію, чого їм чекати на кордоні? Я вже говорив вам стосовно того, що з початку введення військового стану декілька громадян України були повернуті з території Російської Федерації без будь-якого пояснення причин повернення. Я, в принципі, вирушав би на територію Російської Федерації на місці пересічного громадянина при негайній потребі. У зв'язку із воєнним станом, чи посилено і посиленим контролем на кордоні, чи стало менше спроб контрабандою ввести якісь товари? Станом на сьогоднішній день, я починали ми нашу розмову, я інформував, що наш прикордонний загін здійснює посилену охорону державного кордону. Відповідно, посилення стосується не тільки кількості прикордонних нарядів, а посилення людьми, нарощенням військової складової. На жаль, інформація з обмеженим доступом, але на ділянці Харківської області розгорнуто декілька підрозділів, котрі відповідно оснащені і броньованою технікою, і відповідно груповою колективною зброєю, відповідно дислокуються і здійснюють завдання не з пункту постійної дислокації, а безпосередньо знаходяться в близькості державного кордону. Готовності при будь-якому інциденті дати відсіч агресії суміжної сторони. Вони готові здійснити відсіч ДРГ і дати таки досить нормальну відсіч, так як ви знаєте, що прикордонні наряди, котрі несуть службу безпосередньо по лінії державного кордону, вони не так оснащені, не так озброєні. А люди екіпіровані в повному обсязі і готові виконати завдання, застосовуючи силові прийоми, досить такі. Чи правильно я розумію, що стало менше спроб нелегально перетнути кордон? Взагалі, я вам хочу сказати, що якщо брати аналогію минулого року, коли в інженерному облаштуванні кордон не був так облаштований і захищений, як на сьогоднішній день, кількість спроб порушень державного кордону впала на 50%. А якщо брати в аналогію позаминулим роком, то взагалі на 75%. Ви хочете сказати, що вам допомагає проєкт «Стіна», який збудований вздовж російсько-українського кордону? Я вам хочу сказати, що проєкт «Стіна» не являє собою забор вал, рів і контрольно-слідова смуга. Це комплекс, включаючи сейсмокабелі, включаючи тепловізійні вишки, включаючи оборонні споруди. І, відповідно, станом, де підрозділи облаштовані в повному обсязі, на даний час створена суцільна система така спостереження, яка надає можливість зреагувати завчасно, коли порушник державного кордону ще знаходиться на тилових підступах, і реалізувати, не допустити порушення державного кордону. І все-таки я хочу уточнити, спроби нелегального перетину кордону були за час дії військово-воєнного стану? Ловили когось? Спроби незаконного перетину державного кордону не було, але спроба порушення державного кордону мала місце. На ділянці відділу прикордонної служби Тополі було затримано автомобіль «Газон», де зловмисники робили спробу переміщення сиру на територію Російської Федерації. Цей транспортний засіб було затримано, відповідно, громадян притягнуто до адміністративної відповідальності. Це наші громадяни? Так, це наші громадяни, і матеріальні засоби, це автомобіль і продукти харчування були передані співробітникам Державної фіскальної служби.
Дякую вам за розмову. Про те, як працюють прикордонники Харківщини в умовах воєнного стану, ми говорили із начальником Харківського прикордонного загону Романом Гоцем. Дякую вам за увагу і до побачення.